Сьогодні вночі в аеропорту Харкова затримали чоловіка, який знаходиться в розшуку. Під час перевірки документів одного з пасажирів 1977 року народження, який прибув рейсом зі Стамбула, правоохоронці встановили, що він знаходиться в розшуку на території України. Йдеться в повідомленні Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України у Фейсбук. Нагадаємо, що з такими статтями наразі в розшуку заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Його підозрюють у скоєнні злочині, відповідальність за які передбачена статтею 191 «Привласнення, розтрата майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем». Та статтею 366 «Службове підроблення Кримінального кодексу України». Співпадає рік народження. Наразі для прийняття подальшого правового рішення громадянина передали співробітникам компетентних правоохоронних органів.